Вітаю вас, шановні бродівчани, і з приємністю запрошую до перегляду чергового інформаційного випуску районного телебачення. Сьогодні – професійне свято крилатих піхотинців, День високомобільних десантних військ Збройних сил України. День відзначається, згідно з указом президента України, від 27 липня 2012 року щорічно. Повітряно-десантні війська України виникли після проголошення Україною незалежності. До їхнього складу були включені частини армійської авіації, повітряно-десантні та десантно-штурмові частини повітряно-десантних військ СССР, а також частини забезпечення та інфраструктура повітряно-десантних військ Радянського Союзу на території України. У подальшому на цій основі розпочалось створення аеромобільних військ України. У липні 2012 року аеромобільні війська України отримали нову назву – високомобільні десантні війська України. Високомобільні десантні війська України – окремий рід військових Збройних сил України, який призначений для дій у тилу противника, дій у ході спеціальних антитерористичних та миротворчих операцій і виконання завдань, які неможливо ефективно вирішити іншими силами та засобами. ВДВ, до складу яких входять повітряно-десантні та аеромобільні частини, спроможні швидко реагувати на різноманітні загрози та виклики, виконувати завдання за призначенням в умовах, що характеризуються високою маневреністю та автономністю дій. З'єднання частини і підрозділи високомобільних десантних військ діють як повітряний десант і ведуть десантно-штурмові дії. З початку бойових дій на сході нашої країни високомобільні десантні війська України разом з іншими частинами та підрозділами Збройних сил України героїчно протистоять російському агресору. Щоденно кров'ю і потом, а іноді і ціною власного життя, підтверджують слушність відомого девізу ВДВ «Ніхто, крім нас». Ніхто, крім нас, сказали хлопці стиха, і завдали на плечі вантажі. Нехай за цих людей копнемо лиха, бо хоч не рідні, але й не чужі. Вгризаємо всю землю і у скелі, але сповна виконуємо наказ. Чи в лісі, чи в степу, а чи в пустелі, ніхто крім нас, ніхто крім нас. І хай як завжди палить висота і білі куполи над головою, але сьогодні вище є мета. Сьогодні ми згадуємо наших бродівчан – Степана Гунька, Віктора Бражнюка, Романа Скаковського, бійців 80-ї аеромобільної бригади. Вони свої молоді життя віддали за Україну.